той самий, направлення 3, що ви могли сходити сьогодні і щоб вже завтра спокійно йшли на гемодіаліз, не пропускали. Вам ж не можна пропускати, не бажано. На прийомі у сімейного лікаря Юлія Зюзгіна. Жінка каже, родом вона з міста Соледар Донецької області і у Хмельницькому проживає з квітня. На прийом до лікаря прийшла, аби оформити групу. Приїхала я сюди за направленням, тому що у нас бойові дії і позакривався у мене гемодіаліз. А я потребую цієї процедури. Сімейним лікарям ми склали договір. На даний момент маю хронічне захворювання нирок і перебуваю на програмному гемодіалізі. Вирішив, вона хоче оформити інвалідність. Для цього вона звернулася до мене як до сімейного лікаря. Я її направляю, скажімо так, на тим шляхом нам СЕК, на оформлення інвалідності. Для цього потрібна декларація. Оксана Оленіська каже, на прийом до неї з моменту повномасштабного вторгнення звернулись більше 100 осіб. Звернулись до мене по допомогу внутрішньо переміщених 141 людина. Декларацію ми укладаємо лише по бажанню. Медичну допомогу надаємо всім. В основному всі хронічні захворювання, якщо людина мала якесь хронічне захворювання, через окупацію, через стреси, через перебування в підвалах, вони загострюються. І плюс, скажімо так, психологічні проблеми. Держава спростила перебування всіх переселених осіб на території, де вони знаходяться, розповідає директорка Хмельницького міського центру первинної медичної допомоги номер 2 Людмила Головко. Особливо це стосується пацієнтів, які залишаються на новому місці на тривалий час. На сьогоднішній день у нас є 600 декларацій, укладено із нашими громадянами, які прибули із інших регіонів. В основному зверталися люди з важкою патологією, зараз переважають пацієнти. Пацієнти, які уклали з нами декларації, це Харківська область, Миколаївська область, трошки є Херсонської області. Більше 3000 пацієнтів звернулись до наших лікарів. У нас є зараз близько 120 лікарів. Переселенцями у нас задекларовано 344, а звернень було 1165. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.